Фермери отримали власну кредитну спілку. У Рівному відкрили агробізнес-кредит, аби розвивати фермерство та аграрну сферу. Це кредитна спілка, що стане основним партнером в фінансуванні сільськогосподарських кооперативів, сімейних молочних ферм, приватних підприємців і не тільки. У нас є маленький бізнес, який, по-перше, не має застави, по-друге, він не знає, як правильно оформити кредит. І по-третє, що йому потрібно гроші швидко, а відповідно цього сьогоднішні фінансові установи не можуть надати, відповідно це може надати кредитна спілка. Фермери зможуть отримати швидкі та доступні кредити як для інвестицій, так і для поточних потреб. Засновники агробізнес-кредит очікують, що зі стартом ринку землі попит на подібні послуги зросте. Тож для кожного фермера готові запропонувати вигідні умови та індивідуальний підхід. Наша команда в першу чергу розробила адаптовані кредитні програми, депозитні програми, які саме в першу чергу будуть підходити малим фермерам і допоможуть вирішувати їхні питання. А повірте, їх насправді господарських питань у них є досить багато. Це і кредити на обігові кошти, це і інвестиційні кредити на купівлі якоїсь техніки сільськогосподарської, це кредити на створення в першу чергу сімейних молочних ферм. Володимир Зеленчук розповідає, фермери і аграрії потребують підтримки, а великі банківські установи не завжди можуть її надати. До слова, кредитна спілка отримала підтримку і від представників влади, які побували на відкритті. Дуже важливо дати простий механізм, підтримати і масштабувати цю ідею далі. Я, з своєї сторони, буду рекламувати даний формат взаємопідтримки з моїми колегами, щоб ми швидше могли масштабуватися в інші області. Окрім цього, кредитна спілка пропонує розміщувати вільні кошти на депозитних умовах, аби долучатися до розвитку аграрної галузі.